мама, блядь, лежит и сюда по концертам ходишь, блядь. Пока на стоечке внимание отсюда. Можно? Ну, все в одном, да, не делай. Ну что, можешь попробовать? Управляй! Ага, тому. Цей тиждень – це завершення осінньої частини сезону, і зараз ми працюємо з максимальною концентрацією. Всі хочуть на мажорній ноті закінчити сезон і з хорошим настроєм піти у відпустку. Маю зазначити, що в цю пору року температура прямо протилежна тій, яку ми зараз бачимо за вікном. Для нас, бразильців, завжди непросто адаптуватись в таких умовах. Перший матч Полісся проти Дніпра-1 я дивився в якості гравця на трибунах, в матчу на кубок вже в якості гравця. Що я бачу в цьому супернику? Якісна збалансована команда. Дуже майстерні гравці, які дуже добре обороняються, розуміють, як вчасно вибігати в контратаку. Це сильні сторони, які я бачу, а слабкі їх сторони ми знайдемо під час матчу. Я вже відчув, що Полісся стає моєю родиною. Це відчутно у ставленні футболістів, персоналу команди. Всі мене зустріли дуже добре, і це не може не позначитись на моїй грі та результатах. Приємно, що я можу не думати про якісь такі побутові речі, а віддавати всі сили на полі. І, відчуваючи таку підтримку, я будую довгострокові плани, пов'язані з Поліссям. Сподіваюсь, буде багато перемог і титулів. Щодо турнірного становища перед закінченням осінньої частини, маю сказати, що ми сподівались на такі результати. Але одна справа сподіватись і зовсім інша – це докладати зусилля. Ми доволі вдало поєднуємо ці дві речі. Ми докладемо максимальних зусиль, щоб ці позиції зберегти. Щодо крайнього туру перед павзою, то про нашого суперника я можу сказати, що у них до минулого туру була хороша серія без поразок. Це збалансована команда з гравцями високої майстерності в обороні і атаці. Але скажу, що і в нашій команді гравці мають чималий потенціал. І в цьому матчі в п'ятницю ми на полі визначатимемо, хто сильніший. Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.